В ефірі новини, я Ірина Ботнер. На початку коротко про основне. Рух дорогою обмежено. У вулиці Приморській розпочалася комплексна реконструкція. Пожежа в складському приміщенні. На ТОВ ТІС Міндобрива сталося загоряння покрівлі одної з будівель. 2 тижні на закінчення ремонту. Роботи в їдальні другої школи тривають. Проїзд тимчасово обмежено. По вулиці Приморській розпочався перший етап реконструкції дорожнього полотна та пішохідної зони. Будівельники перекрили рух від пекарні до центрального входу в парк Приморський. Паркування та проїзд цією ділянкою тимчасово припинено. В управлінні капітального будівництва прогнозують завершити перший етап реконструкції у вересні. Подробиці далі в сюжеті. Рух вулицею Приморська обмежений. На ділянці дороги від проспекту Григорівського десанту до центрального входу парку Приморський почались роботи з реконструкції. Дорожня служба приступає до демонтажу старих бетонних бордюрів на тротуарах. Реконструкцію виконує підрядна організація «Югстройкомпані». Заплановані роботи, тобто тут у нас велосипедна дорожка, пішохідна дорожка з правої сторони, якщо брати. Тобто, ну, в порядку, потім асфальтування, ну, взагалі у нас до кінця року. Ну, постараємося раніше, да. Тобто, спочатку ми закриваємо цей відрізок від пекарні до центрального входу в парк, ну і так будемо наступним етапом рухатися. Перед стартом роботи компанія-підрядник поклала на банківські рахунки міста майже 3 мільйони гривень застави, а дозвіл на реконструкцію пройшов через державну електронну систему «Дія». В управлінні капітального будівництва кажуть, що це перший об'єкт в Южному, який пройшов оновлену процедуру допуску до ремонтних робіт. У нас тільки з'явилися, я вже це говорив, що з'явилися залогові кошти, котрі победитель по тому іншому об'єкту ложить на рахунок міста залогові кошти. Вже фірма перевела на кошти міста біля 3 мільйонів. Якщо не маємо зауважень, ці кошти повертаються підрядник. Ремонт буде проходити у декілька етапів. Разом з заміною дорожнього полотна по Приморській будуть оновлені тротуари та облаштована велосипедна доріжка. Вартість реконструкції складає майже 19 мільйонів гривень. Сроки у нас до кінця року. Бо дуже багато роботи виконано. Тому ці роботи розбиті на 4 черги. Перша черга – це від вулиці Григорія Десанта до велкафе. Оце перша черга. Потім друга черга буде від велкафе до там, де ми плануємо. І вже на цьому тижні починаємо роботи по влаштуванню Болгарського скверу. Компанія є переможцем, і вона вже повинна на цьому тижні вже приступати підготовчим роботам та її запускати. Тому ми там перекриваємо, там машини вже не зможуть їздити, але доступ до чесних підприємців, до своїх територій, тому що у нас продовжується курортний сезон в місті, і для виконання будівельних робіт по Болгарському скверу по влаштуванню будуть проводитися. Запланована реконструкція та обмеження в русі мешканцям навколишніх будинків не сильно до вподоби. Южненці пророкують скупчення машин у дворах і на зелених зонах та справжній колапс на державні свята. Місні жителі дуже возмущені цим, тому що є сентябрь. Есть октябрь для того, чтобы ремонтировать. У нас сейчас очень много гостей в городе. Большая идет нагрузка на город в плане автомобилей, в плане людского потока. Это будет очень сильно мешать людям отдыхать, ездить, ходить. Ну, как бы мы не против, да, надо город ремонтировать, надо все здесь обновлять, но не на День независимости, когда здесь будет вся Украина, на 3-4 дня люди приедут покупаться в конце лета на море. И как они проедут, как они пройдут, как наши местные жители проедут, пройдут к морю, никак. Перший етап реконструкції дорожники планують завершити у вересні. Пожежа сталася на одному зі складів ТОВ ТІС Міндобрива. Погасити вогонь вдалося менш ніж за 2 години. Загиблих та постраждалих немає. Наша знімальна група виїхала на місце пригоди. Подробиці дізнавайтесь в нашому наступному сюжеті.
Пожежа на одному зі складів Міндобри в Обтісу сталася приблизно о 18-й годині. На місці пригоди виїхали рятувальники ДСНС та місцеві команди. По прибуттю було встановлено, що горить покрівля окремо розташованої складської будівлі. Від ДСНС залучено 18 одиниць техніки та 69 рятувальників. Від місцевої пожежної команди «Візирка» – одна одиниця техніки та 3 людини. Від добровільної пожежної команди «ТОВТІС» – 3 одиниці техніки та 9 осіб. Йдеться на офіційній сторінці головного управління ДСНС Одеської області. Склад, в якому сталася пожежа, був порожній, повідомили на сторінці підприємства. Для оперативної локалізації пожежі було залучено необхідну кількість пожежних бригад підприємства, а також села Візирка, міста Южного та Доброслава. Небезпеки для працівників порту та мешканців довколишніх сіл немає. Кінець цитати. Дим від пожежі жителі навколишніх населених пунктів фіксували на фото. Далекобійники спостерігали за рухом спецтранспорту на підприємство. Проте на процес розвантаження зерна ситуація на тісі не позначилася. Ну, машини виходять пусті, заходять гружені потихоньку. Тобто на роботі порту, в принципі, це не... Ну, вроді не впливає нічого, машини виходять. Угу. Наш висипають, бо ми теж переживаємо, що якщо щось згоріло, то щоб нам висипатися. Локалізувати пожежу вдалося о 19:30. Вогонь ліквідовано на площі 1000 квадратних метрів. Причина та збитки наразі встановлюються. Нові вікна та система вентиляції. В школі номер 2 триває ремонт в їдальні. Наразі будівельники закінчують монтаж внутрішніх інженерних мереж та готуються до залиття підлоги. В харчоблоці також встановили протипожежну систему. На будівельному майданчику побувала Галина Сологуб. Робота у розпалі. У другій школі триває ремонт харчоблоку. На цьому майданчику наша знімальна група побувала 2 тижні тому. З того часу зміни відбулись кардинальні. В їдальні встановили та змонтували пожежну сигналізацію. Над плитами кухні встановлюють систему пожежогасіння. Стеля готова до зашиття гіпсокартоном. Роботи ведуться майже цілодобово, говорить директорка закладу. Ремонт йде повним ходом зараз. Працюють строїтелі без вихідних днів. На вихідних нам в суботу поставили окна і двері. Сейчас дальше продолжается работа. Собирали они, даже когда света не было, устанавливали вентиляцию, ну, скрепляли, соединяли и устанавливали. То есть делали то, что можно было делать без света. Конечно, мы надеемся, что все будет, ну, как-то я оптимист, я надеюсь, что все будет сделано как положено. Сказати, що хвилюємося, ми готуємося. Паралельно монтажу інженерних мереж в їдальні другої школи замінили вікна та внутрішні двері. Тут будівельники мають приступити до внутрішньооздоблювальних робіт. За декілька днів чекають на бригаду, яка має залити підлогу за новими технологіями. Великий об'єм роботи був виконаний за вихідні дні. Найголовніше – вже поміняні вікна, нові встановлені пластикові вікна, поміняні двері, закінчили облаштування плитки в миїчній. І в суботу цілий день працювали пожежники, які ставили на місце пожежну сигналізацію. Повністю прокладали кабелі, які потім будуть зашиті в гіпсокартонну стелю. На сьогоднішній день вже почалися такі активні роботи з монтажу гіпсокартонної стелі, тому що вже встановлено все, що необхідно. Повністю змонтована система вентиляції обідньої зали, ну і роботи тривають. Сьогодні от буквально почнуть вже шпаклювати відкоси біля вікон. І ця стіна теж буде зашпакльована. І буквально через декілька днів ми чекаємо на наливну підлогу, яку мають завести 17-18 числа. В коридорі біля їдальні складені меблі. Цього року вони ще деякий час послугують. Відмити школу після ремонту готується 20 технічних працівників. У нас буде підряд. Ми зберемося всім своїм технічним персоналом і будемо стараться вимивать, все ставить на место. Ну, у нас це вже було і получалось. Ми це делали перед Новим годом, тому що ми работали і суботу, і воскресенье. Нам точно так же надо було відкрити столовую після канікул. І ми це зробили. Я думаю, що ми і зараз це зробимо, лиш би було все готово.
конечно, будем работать командой. У нас девочки очень ответственные. У нас техперсонала, он довольно-таки взрослый, и поэтому у нас все понимают, когда и что, и как надо делать. Поэтому все успеем, лишь бы сделали. На капітальний ремонт харчоблоку другої школи з міського бюджету виділено більше 6 мільйонів гривень. Палац культури готується до відзначення Дня Незалежності України та Дня Державного Прапора. Режисери та колективи презентують тригодинну програму. Це що стосується вечора 24 серпня. Планується оригінальні сценарії та новий репертуар. Не обійдеться і без сюрпризів. У закладі нам розповіли про підготовку до свята. За тиждень ганок Палацу культури перетвориться на святкову сцену. 24 серпня тут колективи Палацу презентуватимуть номери та конкурси. Режисерка ПК «Дружба» готує незвичний захід. Називається він «Міс Незалежність». Альона Назарук розповідає, що очікує від южнинок більшої активності. Наразі до участі подані тільки 3 заявки. Шановні наші дівчатка, які мають вік, ну, десь приблизно до років нашої незалежної неньки України, я запрошую усіх приймати участь, тому що це цікаво, це, по-перше, корисно виходити на широкого глядача, показати себе, щоб зробити собі якусь рекламу, можливо, комусь це допоможе в майбутній професії. І разом з тим ще отримати таке естетичне задоволення і ще й призи хороші отримати. ПК «Дружба» анонсують оригінальний сценарій із нагородженням дітей. Ми хочемо відзначити дітей талантів нашого міста, не талантів в такому зрозумілому сенсі слова. От він найкращий там учень, він найкращий спортсмен, найкращий співак. Це діти, які щось уміють таке, що не вміють, можливо, ну, більшість дітей. Ну, умовно кажучи, хтось складає з закритими очима кубік Рубіка, і нікому більше це не вдається. Ми шукаємо таких дітей, ми звернулися ще 2 місяці тому до дитячих садочків, до початкових класів, до вчителів початкових класів з тим, щоб вони нам допомогли знайти саме таких дітей. Декілька дітей у нас вже є, сподіваюся, що ми зможемо, ми розраховуємо десь на 10 таких дітей, які чимось відрізняються, чимось значимим відрізняються від інших. Директор Палацу культури зазначає, що програма буде насиченою. До участі запрошують всіх охочих. Планується новий репертуар. Проте всіх секретів не відкривають. Ми готуємо фінальну пісню масового виконання. Це буде, на наш погляд, це буде гарним завершенням нашої тригодинної програми. Ну і крім того, є ще деякі елементи свята, які, здається, мені будуть цікаві всім. Це і презентація дитячих садочків, своє бачення незалежності. У кожного буде своє місце, буде працювати журі. Також ми задумали южницький візит. Візерунок – це ми збираємо малюнки дітей, дорослих і формуємо 30-метрову такий паперовий сувій, який ми потім в кінці нашого заходу покажемо. Загалом вечірня святкова програма до Дня Незалежності триватиме 3 години. 24 серпня на ганку Палацу культури вона стартуватиме о 19-й годині. Долучайтесь! Це все на сьогодні. Якщо ви не підписані на наші сторінки у соцмережах, то обов'язково підпишіться. До зустрічі у середу, 18 серпня.